Повна антисанітарія у внутрішньодворовому проїзді на академіка Філатова. Біля житлового будинку 84А. Через те, що тут немає бордюрів, по всій дорозі суцільне болото. Машини, які паркуються вздовж дитячого садка, у всіх сенсах розвозять бруд по всьому асфальтовому покриттю. Також тут можна побачити купи розкиданого сміття. Мабуть, тому що баки для відходів завжди переповнені. За словами людей, причина в незадовільному стані внутрішньодворового проїзду одна – стихійний базар. С образованием вот этого базара там незаконного, кстати, по моим понятиям, не знаю, как это с позиции городских властей этот базар, сюда выносится мусор с этого базара. Потом, откуда грязь на дороге? Вот сюда заезжают для разгрузки машины, опять же, того незаконного базара. Разъездили все это, выезжают, накатывают. Прямо на дороге, выкатывают мусор. Только туда ставим мы назад, только почистили, ребята приехали. И опять они уже тут на дороге. Ну почему? Какой-то базарчик делает. Дисциплина какая-то есть в Малиновском районе? Вот указать им, понимаете? Все выбрасывают сюда мимо мусорника, все с базарчика приносят сюда, и все тут бросают прямо на дороге, потом растаптывают, и машины все это разъезжают. Мошка, комары, полная антисанитария. Через те, що туалетів поблизу немає, торговці справляють свої потреби під стінами будинку, прямо напроти дитячого садка. У них був тут біотуалет, біотуалет. Тепер його нету, чому-то. Весь базар ходив то в біотуалет. Чому вони його не ліквідували? Зараз всі під дома ходять. Зараз всі пойдуть, вони сюди. Весна, літо, вон товариш стоїть, от, зараз, от можете його зняти. Мешканці будинку неодноразово зверталися до чиновників з проханням навести нарешті лад на території. Але, на жаль, мляві спроби останніх розігнати стихійну торгівлю ситуації не виправили. Тому й приходиться нещасним людям жити в лайні та бруді. Павло Сичевський, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин.